Проблеми збереження гірських екосистем та сталого використання біологічних ресурсів Карпат – під такою назвою проходить міжнародна науково-практична конференція у місті Рахів. Захід присвятили 50-річчю Карпатського біосферного заповідника, за півстоліття площа якого розширилася з 12,6 тисяч гектарів до понад 58 тисяч. Належить до одного із чотирьох біосферних заповідників України. Він створений в числі перших заповідників національних парків у Карпатському регіоні і представляє його природну екосистему, все біологічне різноманіття від передгір'я до Альпійської, Субальпійської зони. Тобто, ой, прощу, від долини Нарцисів до Говерни. Мета проведення конференції – підняття проблеми збереження та використання біологічних ресурсів Карпат. Букові праліси заповідника – найбільші за площею у Європі. З 2007 року занесені до об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому сьогодні вони під особливою охороною. Карпатський біосферний заповідник за собою бачиться зберегти природу, це найперше. Потім вивчати, як треба господарювати і проводити відповідні заходи для того, щоб населення, яке проживає поблизу заповідника, у межах заповідника, почувало себе комфортно. Учасники заходу – не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії, Угорщини, Румунії та Словаччини – обговорили, як зберегти гірські екосистеми та забезпечити при цьому розумне природокористування. Тобто знайти той компроміс, аби забезпечити гармонію людини з природою. Ми цікавимося питаннями природоохоронної діяльності, яка поширюється не лише на одній території, має транскордонний характер. І цей регіон унікальний тим, що межує з Румунією, і є можливість транскордонного співробітництва між біосферними резерватами. Так само, як природа є оплот миру, і маємо можливість поширювати мир і взаєморозуміння шляхом співпраці. У програмі конференції – пленарне засідання, робота кількох секцій, де учасники презентують та обговорять доповіді, екскурсія на Говерлу та підведення підсумків. Про це детальніше у програмі «7 днів».